Вночі з протитанкового гранатомета обстріляли офіс «Київміськбуду». Постраждалих немає. Чоловік з ручного гранатомета поцілив у відділ продажів компанії. Пізніше там виявили хвостовик снаряду. Вибуховою хвилею пошкодило бокову стіну ресторану, розташованого поруч. А відстріляний тубус гранатомета правоохоронці знайшли через дорогу. На ньому спиляний номер, ймовірно, для того, щоб не можна було встановити походження зброї. Слідчі вилучили записи з камер спостереження, речові докази надіслали на експертизу.